нашої профільної діяльності є інтернет-стоп і власний стоп. Нашої профільної діяльності є громадський фонд. Дуже смішно можна сказати, що саме з цього можна вплинути на громадськість. Взагалі сміливо заяви, що зараз на громадськість можна чимось вплинути. Що на громадськість, що на політику, я думаю, що зараз може вплинути або бабло, або цього. Тобто стьоб має бути дуже вдало. Ми практикуємо такий вдалий стьоб, це дуже важка штука, це для того, щоб практикувати такий інтернет-стьоб, вдалий стьоб. Мусить бути креативна група, яка сидить 24 години, 7 днів на тиждень в одному приміщенні, якраз креативна. І так вдається раз на місяць створити щось таке, що хоч трошки скористується суспільство. Тому що викликати реакцію суспільства хоча б 10%, ну я вже не кажу, 10% 1%, це завдання дуже незлегких. І насправді навіть коли бачиш, що ось у тебе є на руках проєкт, який матиме успіх, він, звісно, що не має успіху. Якщо ти маєш на руках щось таке от повсякденне і проводені присвячені модельним проблемам, що ми становимо. Для прикладу, я можу такий от приклад, не так і з цього, як приклад одного з однієї з акцій, поставити, власне, внешню медичну модель. Внешня медична модель – це не була з цього, це була фешнітація присвячена модельним проблемам і дуже серйозним проблемам. Це були проблеми ветеранів, проблеми соціальні. Завдяки ЗМІ, завдяки тому, що деяким соціальним групам було вигідно перекрутити цю проблему, ось якось представити її жахливої точки зору, акція стала резонансною, вона задіяла щонайменше 10 чи 20% населення цієї країни, притому 20% населення країни вривалося. Притому вривалося зовсім не тим, що ми мали на увазі. Так, закінчилося все сумно, в кінці всі помирають, двоє людей затримані, я просиділа 3 місяці в СІЗО Київському. Винесла для себе дуже великий досвід звісти. Наступна історія – це букетки та бачки. Політичний стьоб, інтернет-стьоб. Акція, яка, в принципі, ми розраховували, що пробуде в ефірі перші 10 хвилин після ефірів, коли вже відбулася. Кстати, акція пробула в ефірі тиждень, табачник бідний досі боїться проходити на вулиці, боїться давати конференції. Наскільки мені відомо, після даної форуму міжнародного, він виступав в університеті Шевченка, студентів Шевченка було запрошено на табачника. Більше того, це якийсь виступ приповнився. Отакі от. Насправді інтернет-стьоб – це кіт в мішку. Те, що ми робимо, це оці от акції, наші статті, наші проекти – це кіт в мішку. Ми навіть не знаємо, що чекати від цього всього. І знову ж таки, були б успішні проекти. Було декілька акцій, які мали бути не те, що успішно, але це мав бути фурор. Якщо чесно, не те, що вони не були фурором, навіть я зараз. Ми їх провели, і вони чомусь раптом забулися. Вчора звичайна стьобна акція вилилася резонансом по всьому Києву. Досі нашого активіста шукають чомусь по всіх швидких допомогах. Хоча я мене швидка допомога не забирала. Інтернет-стьоб. Обжирала протест. Що я можу... Який механізм виробництва таких стьобних акцій, стьобних проєктів, стьобних статей, треба спиратися на каламбур. По-перше, треба робити те, що ми ще ніколи не робили. Не боятися ганіць, не боятися бути ні політкоректними, ні ліберальними, ні демократичними, часом навіть противозаконними. Але треба перестати боятися і робити щось радикальне і щось жорстке. То стьоб – це в будь-якому разі, якимось чином викривлюємо дискусію. Ми зі свого боку не приховуємо зовсім, що ми гвалтуємо мозок обивателя. Обивателі, інакше на обивателя не впливаєш.
його мозок треба поховати, треба бути жорстоким за своїм споживачем. Тобто, звичайним білогітним жартом, чи якимось анекдотом, чи якимось простим каламбуром, ви нікого не зацікавите. Якщо ви хочете запустити в інтернет або просто в суспільстві на телебаченні, де деінде, якусь штуку, яка буде успішна, яка буде цікава, яка буде чоловік обговорення, треба бути жорстоким. Треба бути жорстоким, цинічним, діяти згідно з статтею Карного кодексу України 296, з особливим цинізмом, з зухвальністю і неповагою до суспільства. Це саме якраз для того, щоб блокувати такі творчі люди, як ми цю статтю написали. Через цю статтю ми не можемо робити всього того, що хочемо робити, але треба збиратися на цю статтю. От чим більш жорстоко якщо, чим більш жорстока заява, чим більш воно очікувана, десь можна боятися трошки прикликати. Особливо там, де брехати не можна, треба брехати. Там, де не можна казати правду, треба казати не жорстокішу правду. Тобто все, ну, люди хочуть, що люблять люди. А? Недалися їх хліба. Да, вони люблять хліб і видовище, але у нас зараз видовище модних подій, як от за часів Лінін, кінується. У нас зараз видовище, програма «Окна» і «Магнолія ТВ». «Магнолія ТВ» і «Окна». Тобто, трудна білизна і ще жорстокість. Світське життя. Ну, світське життя. Світське життя – то сонне. Такий от варіант. Ні, звісно, що люди хочуть бачити, як хтось там, як недобре живе, на якій хорошій машині він їздить, як недобре він харчується. Насправді, на практиці більше ми зможемо мати, побачити, як горить дорогий маєт, палає дорога машина, і щоб продукти все ж таки в маєтку. Хтось доставив маєт в цього мажора, за цього не продукти. Ось цим треба займатися. Треба от комусь вибирати, кому псувати життя і псувати його на одному у вас. Це наука. Ну, звісно, що найкраще стібатися з влади, тому що то справа завжди невдячна для того, хто стібається, але завжди публіка від цього втащиться. Хоча знову-таки між дальше. Як показала історія з Табачником, міністром, чомусь Табачника останнім часом почали купити. От суспільство українське зрозуміти взагалі неможливо. Якби ми місяць тому сказали, що Табачника треба перешибити, тобто і можна його перешибити пакетом, це викликало б аварію. От якби, я скажу, що можливо, можна було б вдарити, наприклад, Табачника в бейсбольний бій. Ми такі люди, що могли до бейсбольної ліги на конференцію здорожок принести, як це проблема. Але то вже Табачник лише більше переходить. Тому що ми найкраще працювати з гумором. Працювати з трагедіями, то справа не вигідна, тому що ми маємо справу з людьми, які люблять це хуже. Тобто, якщо зараз мені хтось, от, зараз я не знаю, хтось зібрав мужніх чоловіків підійти, і мене як так зберуть, і я укладу, заплачу йому, мене всі пожаліють. Якщо мене зараз хтось образить, і я двіну в морду, всі підтримують того, хто мене ображає. Тому що більш завжди успіх має потерпілий. Не переможець. У нас не люблять сильних особистостей, у нас не люблять розумних особистостей. У нас люблять змінятися, але от коли тема виходить за межі почуття гумору, одразу всі стає смішно, і коли у нас є потерпівши, навіть якщо це дуже багато потерпівши, навіть якщо це потерпівши і брати свого українського народу, все одно без український народ стане не потерпівши. Тому що народ шукає якихось, ну, треба тут бути чесними, народ у нас буде в основному не освічений, не досвідчений. Дуже навіть якщо освічений, то дуже нерозумний. І тому люди не люблять сильніших замах і розумніших замах. Тобто якщо сильно мудрствувати, це якраз до інтернету, якщо ви зараз напишете якусь дуже гумну річ, вас почнуть презирати. Скажуть, що ви вирішуєте. До вас будуть ставитися з презирством, будуть казати, що ви
Може, вас не буде дружити. Якщо ви вдали в жертву, і щоб ваша жертва не те, що була от жертвою терористичного акту, але так, була темою декілька, тоді вас будуть дружити. Інакше, ну, в жодному разі, вас будуть презирати, вас будуть ненавидіти, вас будуть називати провокаторами, терористами, екстремістами, проплаченими провокаторами. Значить, як у нас ще називається більшого. Провокатори від партії регіонів, особливо, якщо ви діяли проти партії регіонів, так, це от обов'язково на замітку тим, хто буде діяти проти партії регіонів. Якщо ви щось робите проти партії регіонів, значить, ви проплачені провокатори від партії регіонів. Інакше бути не може. Тому от в інтернет-стобі, в будь-якому стобі, ну і в суспільно-політичному впливі, треба бути дуже обережними і треба бажано стіватися. Звісно, що можна піти риторичним шляхом, таким, яким би що образити світового руки, і перестати боятися того, що нас будуть бити, не біть, визивати пресі, крити матом на форумах, і навіть на наших сторінках там вже є ВКонтакті. Чи можна піти таким риторичним шляхом, чекати розшуки телефонних дзвінків, і справді діяти, робити революцію, робити провокацію, нариватися на репресії. Але якщо хочете просто успішно таку, робити інформаційні приводи, які будуть успішними на вашому блогу чи сайті, успішними для перепостів, які, можливо, перепостять ЗМІ, то треба все ж таки розстатися виключно до почуття гумору, цинічно, жорстоким, але за межі почуття гумору не виходить. От щойно ви скажете, що ви будете робити революцію, чи змінювати владу, чи змінювати все, чи змінювати хоча б щось, вас зараз почне питати. Тому що завжди, ну, та публіка, яка завжди цікавиться чимось політичним, вона живе в інтернеті. І в інтернеті, напротивагу нам всім, от якщо у нас тут, я так зрозуміла, що у кожного тут є по власному сайту, блогу, якомусь інтернет-ресурсу, да, так от у нас по одному сайті інтернет-ресурсу. В наших інтернетів є купа інтернет-ресурсів, ще загашують пару сотень ботів, які сидять і приходять. Вигідно точку зору. Ми не можемо забезпечити ту кількість повторів, яку потрібно забезпечити для того, щоб нам довірити. Чому успіх мають в політиці неправильні ідеї, а кількість другого? Тому що щоб людина, що щось прийняла і щось у чомусь почала вірити, вона має бачити, побачити на день приблизно 1500 повторів. От вона має їхати по мосту, і що 5 метрів має бути 6 лайтбоксів. Однаково. Вона бачить 5000 цих лайтбоксів, і все, вона вірить у цьому результату. Те саме в інтернеті, що якщо ми маємо дуже хорошу і правильну статтю, про те, що щось треба змінити, треба от, стаття, треба допомагати людям. От ми ставимо, треба допомагати людям. Стаття правильна. От перші 10 хвилин нас чекає, що не буде звісно. Але раптово з'являється 200 ботів, які пишуть, що насправді не треба допомагати людям, ну, людям треба допомагати, але не разом з цим. А чому не разом з цим? І зараз одразу 200 чоловік пишуть. А ці от підуть людей на банки, а ці роблять те-то, а ці взагалі псують життя людям. А ми знаємо, що у них там взагалі і в лічній житті, і на роботі, і хобі, у них всьому неправильне і антинародне. Тут 200, все ж таки 200 тисяч ботів переплюнуть один інтернет-ресурс в одну статтю. Тому в чому тут плюс в цьому? Все швидко придруковувати. Одне, наприклад, відео з цієї шестинічного огні за один день розповсюдилось по всіх інтернет-ресурсах інформаційних. І тут буде, в принципі, була єшнічного вогню. Було багато такого контенту. Якби єшнічного вогні була одна, а коментарі, от, після цих
масса рекламних ходів, що ну, політичні сайти і інформаційні сайти, інформаційні портали, вони все ж таки мають успіх. І на тому успіху інформаційні всі вищають вони. Люди не люблять думати, люди люблять аналітичні ресурси. Значить, ось у них є новостний портал, на який вони заходять. Туди можна ставати рекламу. Ну, це вже, я думаю, що люди, які займаються рекламою, краще до мене знають. Я лише скажу, що всі люди хочуть читати новини. І крім того, вони ще хочуть читати чужу точку зору, тому що вони не знають формулювати свою точку зору. Ну, вони знають формулювати свою точку зору, бо вона того не хоче, тому що воно впало. Ліні навіть виглядати, от, як я ставлюся, наприклад, до революції Греції. Ну, я читаю революцію Греції, читаю попередню революцію і визначаю свою точку зору. Це містокістичне, бо він це називається, тому що він заходить на сайт на 10 хвилин, прочитав, побачив незовні кампанії, закрив сайт, пішов далі на сайт. Йому за ці 10 хвилин має бути не тільки, він має прочитати статтю про те, що десь щось відбулося, а ще й коментарний завтра на статті, що як до цього треба ставитися. От які ресурси мають висновити. Щодо цього, то чого найбільше в інтернеті, так це анекдот. Чи який анекдот найбільше, так це політичний анекдот. Тому цей громадсько-політичний стьоб і оці екшени, які треба творити, які треба перепущувати, вони мають успіх саме за рахунок того, що їх має бути найбільше, вони просто з найбільшим боком. Люди люблять стібатися з тим, що знову ж таки ми говоримо про те, що люди не люблять тих, хто побачить за них, розумніший за них, красивіший за них, у кого хоче, щоб у сусіда корова здобула. Коли у сусіда здихається корова, йому, звісно, шкода цю корову, йому шкода, ти бачиш, як воно заліпили промоти клітами з одного боку, з іншого боку він буде зачитати. Він буде читати той сайт, на якому буде написано, розписано в усіх подробицях. Як ти бачиш, тому що допомогти цвітання. І ще більше успіх мати на той сайт для відео. А ще більше успіх мати на той сайт, а де ще розкадровка фотографії побільше, щоб він міг насолодитися мені. Щоб він кожну 10 секунду міг побачити, перепостити статті. Да, особливо, що якщо є можливість перепостити, тому що люди ще його далі. Я кажу, як ти так взагалі людей не любить. Люди ще й удачі. Якщо на сайті ще й хтось каже, що це собі переписати, важливо, ну, це вже людям, які стосують вжити рекламу, треба думати, як зробити так, щоб ця реклама разом з текстом перепущувалася на сайт людини, яка перепущує собі статті. Але людина ще не буде нічого копіювати, не буде вона зберігати фотографії, щоб зробити собі на блог, не буде вона робити відео, так що, звісно, що важливий момент, що цією була кнопочка, яка залиється в своєму ВКонтакті, на Фейсбук, на живий журнал, на Твіттер. І особливо без напряги, щоб він не вводив зайвий раз паролі, щоб він зайвий раз не думав, і щоб у нього взагалі зайвих кодів не було, і щоб він взагалі зайвий раз не напружувався. Важливо, щоб це все робилося голосове керування, а ще краще силою мислі. Тому ось треба максимально спростити людям, ну, в плані маркетингу. Треба максимально спростити людям доступ до цієї інформації і аналіз цієї інформації, щоб вони не думали. Мати питання, чи актуальний контент? Оце яєчники без маша. У вас смачна була? Дуже. Дуже, дуже добре. Насправді ми їх зробили. Ми їх трошки скуштували, так. Але все ж таки вона мала виготувати без голоду ветеранів і частину акції, це було віддати все те, що було приготовано. Це хороше. Може, є якось запитання? Я тут зможу всіх розповідати, я вишкаю. Так, значить, я свою право випустити. Рецепт, якщо це, то тримати або питається про рецепт. Я думаю, рецепти є, що не так все знають. Можливо, вони все клієнти.
є чоловік команда креативна. Це у нас є свій син, який каже, як це все стоїть. От ви кажете, то вигадували останні два дні, це все повніше стоїть, треба вигадувати понеділок. Тобто має бути така людина в команді, має бути дуже больше людина в команді, яка це все буде діяти, вигадувати. Має бути людина, яка вміється втілювати в життя. Ось остання акція, вилітні ці спартаку тушки, зубобачника, це все ж таки, ну, без скульптора, я можу. Ну, бачимо, набрати творчих людей, як пощастить? Можливо, дві творчі людини от, в такій команді будуть творити добивай і будуть творити інформаційні приводи, і їх поставляти одразу в інтернет-простір, і то не буде напряжно. У нас от спробувається команда, це 5 чоловік. А яка схема? Ви прописуєте сценарій? Або як ви працюєте? Або просто ідея є, і далі ви як процес відбувається? Звісно, що сценарій треба прописати, обов'язково продумати, тому що ну, є два варіанти розвитку подій. Так як воно буде, так як воно буде саме зробити. Так як воно буде, це от, вчорашня акція з обжиралки протесту. Так як воно буде, це приходить до адміністрації до адміністрації президента, обжираємося. Далі вносимо нашого активіста, якому найгірше. Заносимо його заводу, сідаємо в таксі і їдемо ставити на нове місце. Як було насправді, то просто викликати швидку, щоб швидка його везла в лікарню, тому що журналісти ніяк не нас очікуються. Тобто, звісно, що мають бути розглянуті всі варіанти розвитку подій, тому що вчорашня акція – це, до прикладу, що це такі веселі варіанти розвитку подій, коли задав за того, дали шансу від цього пропустати. А є сумний варіант розвитку подій, коли треба ще розстудірувати фіскальний кодекс, тому що хто може мені би подумати, що є ще річна оборудниця може бути, наприклад, належна покійною, якщо там не могили, немає. Треба було б розстудірувати фіскальний кодекс, як правильно